Баранець народився 17 березня. Його батьки – вівці породи Святого Якова, самка – піструшка та самець – Макс. Ця порода відноситься до ряду свійських тварин. Самець Шон був слабкий, його одразу забрали у приміщення. Мама підстружка його облизала, доглядала за ним, піднімала. Одразу забезпечили їм воду, комфортні умови, щоб ніхто їх не турбував, щоб було тепло. Поставили обігрівач, на ніч лишили світло, щоб малюку було легше адаптуватися в приміщенні. Перші декілька днів баранця годували із соски. Кожні три години доїли самку. У баранів молоко жирне. Видоювали перші два дні по 25 мл, потім 40 мл вона давала. Потім помітили, що малюк жвавий, активно слідує за мамою, що він ніби як намагається сам смоктати. Поки в цьому не переконалися, то кормили вранці і ввечері. Таким чином прийшли на природнє годування. З місячного віку баранця почнуть підкормлювати кормами, якими годують дорослих овець. Приучають малиша постепенно. Привчають малюка поступово, тобто на початку це сіно, віники, вода, потім поступово це мішка, це соковиті корми, це морква, буряк. Починають давати корму трохи, розміром із жменьку. Батько Шона – самець Макс, чотирирогий баран. Працівники зоопарку прогнозують, що і у Шона буде чотири рога. Загалом у породи таких овець може бути до 8 ріг. У Миколаївському зоопарку живуть тільки чотирирогі вівці цієї породи. Зараз у самця, який народився, ми чітко бачимо, що схильність до чотирьох рогів. Вже є зачатки рогів, але поки він маленький, важко сказати, як вони будуть рости, якого вони будуть формату, сказати складно. Чи вони будуть закручуватись, чи вони будуть як у березня, вперед. Разом із новонародженим баранцем Шоном у зоопарку 7 овець породи Святого Якова. Завідуюча відділом домашніх тварин Тетяна Рубан говорить, вольєр, в якому знаходяться тварини, вже затісний для них. От тільки розширювати його можливості немає. Зазвичай ми виставляємо на реалізацію. Тварини стоять на карантині. Люди, які цікавляться, приходять, дивляться і можуть купити. Або купити, або обміняти. І зоопарк отримає за цих тварин інших. Зараз, коли між зоопарками немає спілкування, країна завмерла в очікуванні, що буде далі. Ми також знаходимося в скрутному становищі. Приймати відвідувачів, обмінювати тварин – то, що зоопарк почне після закінчення карантину. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Thank you.